Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это лучшее время, когда мы говорим с нашими зрителями, с нашими гостями о самом главном, что есть в нашей жизни, а что в нашей жизни есть главное. Это, на мой взгляд, человеческое достоинство. Вот это так мое частное мнение. И сегодняшний гость, которого вы все, конечно, знаете, для меня это человек, который олицетворяет именно это понятие человеческое достоинство. Хотя я могу сказать женское достоинство тоже, но все-таки человеческое это в общем и в целом. Да? Ну, вы, конечно же, поняли, что речь идет о Янине Соколовой. Селям алейкум. Привет. Вот не хочу говорить ни про политику, ни про, не дай бог, там, какой-нибудь шоу-бизнес. Хочу поговорить, хочу поговорить про тебя и про жизнь. Вот. И я с тобой познакомился где-то года 2 назад, да? И я просто поразился, но я когда узнал всю эту твою историю, конечно, все были там, ну, восхищались и в шоке были в настоящем. Я просто тогда уже понял, что ты сумасшедшая. Да, потому что ты даже лечась, как это правильно сказать, ликуючися, да? Ты работала там по 6 часов в день. Я еще открою секрет зрителям. Мы с Яниной Соколовой соседи в каком-то смысле. Ну, не в личном смысле соседи, а в служебном. Потому что вот мы, где мы арендуем офис тут рядом, Янина Соколова снимает все свои вот эти страшные программы, где она просто страшно там всех троллит и так далее, и так далее. Поэтому мы видимся часто. И задам тебе такой вопрос, который меня давно мучает. А в какой разведшколе ты научилась говорить по-московски? Ні, ну ти не забуваєш, я народилася в Запоріжжі і в тотально російськомовному А все равно там оточенні. окают, там же не говорят, как ты. Вот, ну скажи, вот как ты говоришь в своей программе. Вот это. Я не знаю, что сказать. Москва, как-то вот это так красиво у тебя все. Не, на самом деле в вечере я довольно сложно артикулирую по-русски, потому что у меня уже челюсть украиноязычная, и мне крайне сложно. Сейчас этого не слышно, потому что я настроилась. Но так, если работать не сконцентрировавший свой аппарат, то уже слово «сконцентрировавши» намного сложнее произносить, нежели «сконцентрованіше», тобто українською набагато легше. Ну, у мене є освіта, і я коли вчилася в Запоріжжі ще в школі, я на останніх роках, навіть, знаєш, є віньєтки оці там, де всі з бровами кілометровими, з неідеальною шкірою і переляканим, інколи сумно приреченим виглядом, я от саме така там. От, то там в кінці от пишуть якісь побажання, то мені ще в школі писали, що за 10 років хотіли б, щоб я там вела якусь програму або ток-шоу на центральному телебаченні. І я насправді до цього внутрішньо дуже йшла. І в мене не було шалених можливостей. Запоріжжя – індустріальне місто. Це зараз там, в принципі, телеканалів 5, напевно, один із яких такий великий належить олігарху. А так, щоб, знаєш, мене страшно всюди хотіли, то ні. Тому я мала вчитися, і мові в тому числі. Тоді це було тотально російськомовне телебачення, не було квот. І я трошки гекала, трошки неправильно говорила закінчення. Тому завжди є в містах русифікованих жінки або чоловіки, які колись вчились у ВГІКу або в Щукінському училищі, а потім поверталися до своїх міст. А досвід і освіту її що? Ну, її нікуди не дінеш. Тому ці люди зі мною займалися, і ще тоді, ну, я отримала. Нет, а вот эту московскую, в которую мову, ты как-то тренируешь ее? Потому что ты говоришь настолько смешно, даже можно в смысл не вдумываться, но когда ты начинаешь говорить как про россиян, я даже смеюсь. Вот просто смотрю, мне кажется, что не каждый даже может так вот пародировать. Ты пародируешь хорошо, ты актриса же. Так, в мене освіта є акторська зачем-то. Спитати, Яніна, нащо? Я не знаю, зачем-то. Ну, от тоді я була мала, і мені здавалося, що це реально шлях до такої професії, яка б тобі душевно давала багато варіантів впливу на людей. Ну, тобто впливу на людей не щоб ними керувати, а щоб міняти їхні душі. Ну, на другому курсі я вже з цією ідеєю попрощалася. От, може, навіть не першому, в кінці першого, і займалася вже більше журналістикою. Втім, якісь навички лишилися. Я не знаю, звідки цей акцент. Я не спілкуюся з російськомовними. Окрім цього пана, ще, можливо, однієї людини в моєму оточенні. Решта всі. Це такі націоналісти. Я ще націоналіст чи що? Ну, це не націоналісти, але такі трошки
підпорчений. Просто ти мене не знаєш. Тобі є вада. Це те, що ти маєш акцент і російську мову. Насправді я нормально ставлюся до російськомовних українців, але безумовно мені б хотілося, щоб вони Слухай, говорили я українською. розмовляю українською без проблем. Просто якщо я буду робити це на телебаченні, це буде така, знаєш, програма дуже повільна, бо я з повагою ставлюся до мови. Якщо щось роблю, я роблю це якісно, але я намагаюся так. І я буду розмовляти дуже повільно, по словах. Це просто всі засинати почнуть. А я виключно через це, бо я все розумію, майже всі слова українські я знаю. Ну, це називає бекграунд. Скільки років ти прожив там? Складно просто швидко розмовляти. Я розумію. Да, просто це буде з повагою до глядачів і до мови одночасно. Ось, а твій приклад класний. Ти дійсно ж ти в дитинстві українською не розмовляла? Ні. Я жила в місті, в якому дивилися виключно російське телебачення. Я жила в місті, в якому багато хто прагнув своє майбутнє і успіх асоціювати тільки з Росією, ну, зокрема, з Москвою. Я вчилася в фізико-математичній гімназії. Та це таке буває. Вчишся в фізико-математичній гімназії, виграєш в Малій академії наук, а потім вчишься в Карпенка-Карого. Подожди, давай-ка так. Сумасшедшая, да, это мы поняли. А что ты в физике-то достигла? Ты Олимпиады выигрывала? Так, я була переможницею в Малій академії наук в Запоріжжі. Це проводився великий всеукраїнський конкурс, в якому я разом зі своїм куратором, професором Запорізької інженерної академії створювала газоаналізатор. У нас в місті в Запоріжжі дуже погано з повітрям, що індустріальне місто, одні заводи. Ось, і ми з ним створили, і, власне, тоді я отримала таку першу перемогу. Фізика мені подобалась саме тому, що там був дуже класний вчитель. Він в мене вірив. От, а так більше, знаєш, структура мислення і те, чим я зараз займаюся в журналістиці, в продюсуванні, адже всі проекти, які ми виробляємо не канальними ресурсами, а нашими власними. Ну, тобто це, коли, я глядачам поясню, коли команда збирається тобою, а не канал тобі нав'язує режисера, оператора, журналістів, що дуже важливо. Тобто ви виробляєте кінцеву продукцію? Так. Тобто всі проекти, що ми робимо, це виробляє команда, набрана мною, створена мною і любима мною, бо ми дуже в любові все це робимо. І ось ця структура побудови всього механізму, процесів, це, напевно, те, що дала фізика і фізмат-гімназія, мені це дуже сильно допомогло. Знаєш, от некоторые думають, і я теж думав какое-то время, що от на що вона ця математика людині, яка пішла в журналістику, да? Ну, зачем? А потом вот я подумал, что я тоже, наверное, не зря учился на программиста, хотя 2,5 года. Вот эти единички, нолики, это логика. Она тоже, в принципе, некоторым гуманитариям-то ее не хватает. Вроде умный, а дурак. Вот смотришь. Не вистачає. Да, не вистачає. Ну, всі ми перебуваємо в певному космосі. Ну, я маю на увазі, що ми трошки не так мислимо і трошки не того, напевно, прагнемо. І інколи наші мрії і бажання справедливості настільки виглядають збоку навіженими, що люди можуть взяти палиці біля скроні, знаєш, повертіти і сказати, блін, ну нащо воно, що воно пнеться? Ну, роби вже свої сюжети, там, не знаю, про відкриття станції метрополітену або там туалету. Але ні, ми чогось прагнемо. Ну, це всередині створений такий стержень, він або створений в родині, або створений вже в соціумі. В мені він створений багато в чому в школі. І цей стержень потім ти вже не можеш інакше жити. Тобто, коли в тебе в добі не 24 години, як у мене там 26, ти вже просто не можеш інакше жити, не можеш відпочивати, наприклад. Зараз літо, не будемо говорити, що зараз літо, так? Зараз літо, зараз не зима, це точно. Зараз літо. Хоча невідомо, це літо чи не літо ще. Так. Зараз я часто думаю над тим, яка форма відпочинку має бути в навіженах, тому що це точно не має бути лежання там, не знаю, в Єгипті на лежаках. А ти вмієш так лечь на лежак, і от це все включено, і от це... Ні, взагалі не вмієш? Да? Я не можу. І взагалі в мене є проблема, це реально психологічна проблема. Я не можу відпочивати довше, ніж 2 дні. Тобто мені треба виспатись, ну що нам з тобою потрібно? Виспатись і, можливо, надихнутися, не знаю, новою книгою, ну, я дуже це люблю читати, новим фільмом. Звідки ти час береш для читання? Я читаю або вночі, або коли я не можу заснути. І коли
коли в мене є час на вихідних годину, якось я собі взяла за правило через те, що ти просто тупо не встигаєш, я ставлю собі графік, що на вихідних я маю почитати. Ну це смішно звучить, але це працює. Взагалі графіки і системність життя, незважаючи на те, що кожен день нові випробування, він реально працює. А ты веришь в такие вещи, как многие женщины верят? Я с этим не спорю. Я вообще стараюсь не спорить с женщинами. Я понял, что это себе дороже. Вот. Жизнь научила. Но вот эти личностный рост, вот эти там полюби себя, вот Ні. серьезно, ты как это Ні. воспринимаешь? Я сприймаю це як заробляння грошей тими, хто втюхує цю всю стратегію. Ой, слава богу, ты это сказала. Я часто виступаю на якихось форумах там лідерських або там супервумен, типу такого. І жінки прагнуть отримати від мене якийсь досвід. Але мені завжди цікаво побачити, як вони цей досвід, хтось із них, з тих 500 жінок, які прийшли, використовують. Я сумніваюся. Ну так ты, получается, участвуешь в этом? Или ты им правду говоришь? Вот, что... Я беру участь тільки в тих платформах, де я чітко знаю, що мій досвід в побудові там фондів, онкосфери, мій досвід... А то есть конкретное что-то? Так, мій досвід в побудові незалежності жінки, він може бути не скопійований, а він може когось надихнути. Ну це правда. І Я думаю, що ти багато надихає. кого надихаєш. Я просто впевнений. Ну, когось так, когось ні, когось я дратую, але мені цікаво, Слушай, що ті, кого я дратую, все одно дивляться, тому це все одно Ты добре. посмотри на меня. Мне пишут из разных стран мира, ну, например, там таких писем куча. Я переехал в Канаду, потому что вы сказали, что в России жить и растить детей нельзя. Спасибо вам, я спас свою семью. Подобные разные вещи пишут. Так. То есть люди Так. все-таки прислушиваются. Не все упертые, не все там ватные, там в России даже. То есть люди переключаются что-то и так далее. Я думаю, что у тебя вот эти вот письма, Так, ну, їх дуже вот багато. в компьютере очень много. Вот о чем тебе пишут, что хотят люди узнать. И, ну, я не буду всякие глупости брать, но вот по-серьезному. Це два напрямки. Перший напрямок пов'язаний з ідеєю національною. Зараз буде сторінка лагідної національної ідеології. Дуже багато людей, які зі мною схожого бекграунду. І я до тебе приїхала з Red Branch. Це кожного місяця ми збираємо кров і волосся для онкохворих і військових. І там я зустріла родину, яка сказала, завдяки вам наш син Міша говорить українською. Завдяки вам в родині перейшли на українську. Да? Так, от я просто 15 хвилин тому перед тобою зустрічалася. Це перший такий, якби національна складова. І таких листів різного значення дуже багато. Ну прям дуже. А другий пласт – це, безумовно, онкосфера, через те, що я пережила рак, і в нашій країні 1 300 000 хворих, і більша частина із них, думаю, 80% думають, що їм гаплик. Ну, слухай, якщо Стів Джобс не зміг себе врятувати з його статками, ну, як приклад, то що буде зі мною? Тому їм потрібна якась віра, яку не можуть дати близькі. Наш ментально ніхто ж не навчений ні підтримувати, ні в цей момент такого життєвого колапсу знайти правильні слова. Надо собратися, не ридати, а собратися, так. наоборот. Да. А хто у нас в країні взагалі вчив нас самих збиратися? От я тобі чесно скажу, я все інтуїтивно, я розумію, що в мене немає іншого виходу. Тобто або я здохну, або зберуся. Але це треба мати інколи яйця в такий момент зібратися. І я знаю, що в мене це окрім генетичних, у мене мама дуже сильна жінка, яка виховала мене сама. Окрім генетичних якихось речей, спостерігання маминої боротьби, ще є речі, які я там протягом життя спостерігала. Слухай, якщо сьогодні нічого не робити, завтра нічого не поміняється в твоєму житті передусім. Ну, мені здається, що такое має бути. Скажи, пожалуйста, ты, может быть, в детстве, может, в юности, может, вообще, в принципе, ты не мечтала быть мужчиной? Не то, что они говорят, лучше бы я была мужчиной. Мечтать глупо, я неправильно сказал. Нет? Я мріяла бути поліцейським, тоді міліціонером. Мені подобались контролюючі органи, контролером в транспорті. Так, але зараз все дуже змінилося, відчуття себе тоді і зараз. Бо я стала дуже чутливою. Я ще ніколи це ніде не говорила. Через те, що я несу відповідальність дуже велику. Не тільки за своїх дітей, за
там, свою маму, якою я відчуваю відповідальність, за свої команди, а це приблизно в кожному проєкті тільки телевізійному по 15 людей, а ще є фонди. Я постійно перебуваю в стані, коли я не відчуваю захищеності. Окрім себе самої, ніхто мене, по суті, глобально не може захистити. І це от стан, який тільки зараз, я розумію, відкрив мені, знаєш, таку дівчинку маленьку, якій би хотілося, щоб, як в тому фільмі, який я дивилася в дитинстві про Сашу Білого, який говорив фразу про те, що я, типа, там, твої проблеми – це мої проблеми, щоб це вийшло. Це не питання в чоловіках там навколо. Ні, це питання виключно в тому, що ти, як жінка, просто прагнеш якогось захисту, а ти живеш перманентно в тому, що ти маєш захищати. Але от це єдиний такий нюанс, який точно говорить про те, що чоловіком я бути не хотіла і не хочу. Ну, ти ж пацанкой була наверняка. Так, я коленки відбиті, там яблуні всякі. Зуби відбиті, губи. От зараз сиджу з тобою ротом, говорю, з зашитою всередині губою колись. Там навіть шрам є з відбитою частиною зубу. До речі, дуже смішно. Інколи ввечері дивляться стоматологи, а там, коли крупний план, вони беруть, фоткають на телефон скріншот, наближають відбитий мій зуб. Ну, його зараз не видно, здається, що в мене ідеальна посмішка, але там є. І надсилають мені на пошту контакти, щоб я подзвонила, і вони мені реанімували зуб, який мені там Пайкін Женя вибив в Запоріжжі, не пам'ятаю, як його звати, у дворі на льоду. Ну, просто підштовхнув мене, і я бумкнулась. От, і тому я пацанкою була страшною. Мені дуже це подобалося, така свобода внутрішня. І но в школі ти 100% була отлично. Ні. Да ладно. Більше того, моя мама ніколи не вимагала від мене відмінних результатів. У нас в школі, це була 28-ма гімназія фізико-математична, був слоган російською мовою «Мы не лучшие, мы единственные». І унікальний. В цьому сенс був, що я не прагнула, знаєш, там, зірок з неба і когось взути в результатах. Ні, я, от, як мій син молодший Мирон. Щоб не сталося, він знає, що він крутий, в принципі. От, щоб вообще, не происходило, він крутий. Есть особенность таких школ, то есть там изначально даже четверка в этой школе, она больше, чем пятерка в другой. Вы же это понимали. Да? Саме тому я курила бамбук на перших курсах університету серед загальних дисциплін з англійської і всього решта. Я просто прийшла, здала їм, просто розказала про те, що вони мене питали, і вони мене позбавили можливості ходити. А точно курила бамбук? В інституті? Или не тільки бамбук ти курила? Ні. Я тільки канабіс колись курила, бамбук не курила. Але треба спробувати, може це смачно. Ні, в університеті я була відмінницею. В університеті. Ну, я же говорю, видно же, да. В університеті так, из таких школ выходят, ты первые 2 курса, я уверен, ты просто там ничего не делала, да? Так і було. Ну, слухай, тому освіта дуже важлива. Ті глядачі, які зараз нас дивляться, безумовно, мають свої приклади. Там, коли ти в якійсь місцині, там, в маленькому містечку, отримуєш освіту, а потім це маленьке містечко, в якому ніколи не чули про гарну англійську мову і все решта. Освіта ця дає тобі можливість вступати там, в Гарвард, наприклад. Я знаю такі приклади. Все можливо, коли є бажання і мотивація. Але освіта – це те, що має бути в основі, те, що ми маємо дати своїм дітям. От я за це дуже переживаю. Дуже прямо, щоб діти отримали гарну освіту. Да, слушай, мы сами в общем-то, из простых городов. Но я думаю, что у нас с собой одноклассники были, которые спились. То есть от человека зависит, на самом деле, будет он учиться или нет. Да. Ну, слушай, ты хоть какие условия создай, если человек не Але є один момент. Працелюбство. Ти маєш отримувати задоволення. От я від роботи отримую шалене задоволення. Це мене підзаряджає. Я йду туди не на каторгу. Ти прямо трудоголік, який хрестоматійний, да? Так, я йду туди не на каторгу, і це реально величезне щастя в житті, що ти йдеш на роботу, і ми вже не дочекаємось, коли настане понеділок, коли у нас знімальний день соромно і ввечері, і ми один одного побачимо. І це величезне щастя, коли так є. А может за глаза говорит, это Янина, когда она успокоится уже, это невозможно уже, хочу в семью, к детям, там, к девушке, там, просто замотала свою роботу. Ні, у нас такого немає, бо у нас багато членів команди працюють ще на паралельних проєктах. Тобто, коротше, я їх не заморюю, але характер у мене не очень. Тому вони вже знають мене добре і навіть на мене не ображаються, коли я там наїжджаю, бо я по ділу. Ну, я намагаюся бути справедливою і
Моя мета, щоб ми просто створювали продукти, які міняють життя людей. А как ты наезжаешь? Ты в экспрессивной манере или ты Иногда так. холодный в такой вот? Знаешь, бывает иногда хуже еще. Буває то хуже. Потому что женщины, они страшны во всех их проявлениях, безусловно. Но бывает экспрессивная, типа, ну, типа истерик такой, да, что-то наделал. А бывает так посмотрит, скажешь, что лучше бы сразу там, ну, кричал или... У мене все залежить від настрою, але є і перше, і друге, і інколи я можу красне слівце ставити. Ну, як Но мы это вечір. знаем, да, ты владеешь этой Ні, лексикой. буває таке просто, що ти не знаходиш відповіді на запитання з якоюсь ситуацією, тому ти говориш. І часто доходить швидше. Тому, але в цілому ні. Вже це як в стосунках чоловіка і жінки. Ти вже в принципі розумієш, чого від людини очікувати. Відповідно, ти або цього не допускаєш, або забуваєш на це. От, тому два варіанти реакції, і команда нормально реагує, вони вже знають. Когда ты хотела стать актрисой? Ну, девочки, многие хотят стать актрисами, но ты сделала к этому шаги определенные. Я никогда у тебя не спрашивала, какие ты роли играла или какие мечтала сыграть. Вот просто, чтобы понимать твои предпочтения в этом. Ну, почнемо з того, що це була така ситуативна історія з бажанням працювати в цій сфері. Я для себе виправдала її через те, що я не мала можливості фінансової і підготовки вступати на журналістику, де був величезний конкурс, були якісь роботи, які... Подожди, на журналистику было сложнее поступить, чем на театральный? Мені так, тому Обычно що... это все радикально наоборот. Я не готувалася до того. А акторський хист, якщо він в тебе є, і хтось тобі пощастило, от просто пощастило, а хтось його побачив, то це лотерея з величезною вирогідністю виграшу, яка відрізняється від історії під назвою журналістика. Тому, вступаючи до Карпенка-Карого, я не з першого разу вступила, я розуміла, що я матиму шанс. Чомусь мені так здалося. І я була права. Це було всього 3 безкоштовних місця. Тобто там, не знаю, 500 людей на одне місце претендували. І я виграла цю битву. І не з першого разу, з другого. Бо я вчилася на факультеті соціальної педагогіки і психології в Запоріжжі. Ось теж на бюджетному навчанні. І тут на бюджетному навчанні. І мене виховала одна мама, я вже говорила, і в мене мета була отримати саме бюджетне місце. На журналістиці я б його не отримала. Ну і далі я вже почала, навчаючись там, шукати можливості працювати журналістом в Києві. І було кілька проєктів, де я волонтерствувала, стажувалася там місяцями, які мені багато що дали. До речі, примітно, що зараз головний оператор, постановник всіх шоу – це оператор, якого я в 2003 році вперше побачила на стажуванні. Уяви, і зараз 2021, і ця людина зі мною. Це такі хитросплетіння долі. Ось, і він каже, я ще тоді зрозумів, що ми будемо разом. Я кажу, бригада. Та. Ось, тому ось така історія. Все-таки ты про любимые роли не... Про ролі. Та я не знаю, я так мало грала, що щось там, знаєш, розмірковувати на тему ролей. Ну, в інституті я грала таких, там амплуа пишеться, коли беруть бюджетних студентів, то має бути так розподілено, аби кожен заповнював якусь окрему нішу. Так, у мене була соціальна героїня. Така, знаєш, мужня жінка, яка вела за собою там революціонерів. Это же правда. Ну, це, напевно. Слушай, увидели в тебе все. Так. Ну, і решта були такі, знаєш, дівчата мелодраматичні. Я мелодраматичною не була, хоча всередині я набагато мелодраматичніша, думаю, ніж вони. А у тебе коса була тогда, да? Так, у мене було дуже довге волосся. Я була худа, з довгим темним волоссям, світлою шкірою, блакитними очима. Я би теж, в принципі, себе би взяла в той період. Слушай, а ты именно темные волосы и голубые глаза у тебя, да. Природные? Да, да. да. Но это не так часто, но это правда красиво. Ну, славянська зовнішність. Та, ну, славянська ще вважається все-таки світлою. Ні, чому? Є 2 категорії. А ну, це да. У мене всі по татовій лінії, всі з російським корінням. Тобто, ну, Соколова, всі з російським корінням, тому там щось намішалося. А по маминій лінії з Херсонської області, з українці. Ну, національно українці. Ну, скажи, ну, про феминизм, да, спрошу, пожалуй. Вот
Я, конечно, за равноправие тремя руками и спорить даже не буду. Я вообще считаю, что женщины лучше. Но я как вот журналист и как правильно. редактор. Они ответственнее, у них не бывает запоев, у них почти не бывает творческих кризисов. Знаешь, это у тебя творческий кризис — это запой, да? Ты просто на работу не хочешь идти, да? Я с этим часто сталкивался у мужчин. У женщин ни разу. Я считаю, что они системнее, что работать с ними приятнее, ну и так далее, да? Но, но мне иногда непонятно, за какой еще феминизм борются женщины. Мне кажется, они уже доказали всем, что они, ну, по крайней мере, то, что я вижу вокруг себя, я вижу женщин-руководителей, не только тебя, там, ну, разных уровней, и бизнесменов, и депутатов. И сейчас, кстати говоря, в армии в нашей больше женщин в процентном отношении, чем во французской армии, например. То есть мне кажется, что план, в принципе, успешно выполняется, и про притеснение женщин это не совсем так выглядит трагично. Но, с другой стороны, я же не женщина, и когда говорят про антисемитизм, все-таки надо спрашивать у евреев. Когда говорят про расизм, надо у темнокожего спрашивать. Когда надо про феминизм, надо спрашивать у женщин. Тем более ты честная. И вот скажи, есть такое в Украине? Ты сама встречалась с несправедливостью именно потому, что ти женщина? Ні, Ні разу? ніколи. Взагалі, я вважаю, що в Україні немає гендерної нерівності. Як зараз мене не зрозуміють, можливо, хтось з жінок, які працюють в іншій сфері життя. Я ніколи не стикалася. Більше того, мені здається, я мала навіть більшу повагу, ніж чоловіки, з огляду на якісь професійні якості, якщо говорити про професію. А стосовно такого життя простого, слухай, ну якщо якісь мудаки в твоєму житті говорили, зустрічалися тобі, ти їх любила або любив, і інколи народжувала дітей і жила з ними в шлюбі, якщо поруч з тобою був мудак, то значить ти дозволила мудакові себе так з тобою вести. Ну, це я зараз говорю виключно про речі там соціальної нерівності. Але існує ще момент беззахисності ментальної. От в цьому велика проблема. А що це таке? Це коли ментально тебе так виховали батьки, і це насправді більша проблема, аніж там нерівність гендерна в професійному житті. Коли ти маєш для свого чоловіка бути обслуговуючим персоналом, або ти маєш завжди знати своє місце, як казав мій любимий малиш Ілля Ківа. Тобто він, до речі, особлення от чоловіка, якого я би повісила на бікборди, як такого, що не має бути з вами поруч в житті, навіть якщо ви допустили такий гріх і закохалися в такого, то женіть його куди подалі. Але це модель, ну реально, модель, яка була, на малиша зреагував, модель, яка була нав'язана суспільством. І серед моїх знайомих, навіть університетських подруг, є жінки, які говорять: Ніна, ну ти, чесно, ти не в собі. Ти сама собі в своє життя, нащо? Займайся творчістю, в тебе ж є освіта, там хист якийсь, не знаю, висаджуй квіти на городі, вари борщ, виховуй дітей, ходи на курси самовдосконалення, медитації. А чоловік буде заробляти, а ви вже з ним якби будете мати домовленість таку. Можливо, це і теж шлях, коли існує домовленість і існує неприниження жінки в таких стосунках. Але якби в мене була дівчинка, і я це виховую в хлопців, я б дуже хотіла, щоб ця дівчинка була незалежною. Ні від кого. Це не означає, що вона би себе, знаєш, ставила вище і казала: я не хочу з тобою вважатися, тому що перше, друге, десяте. Просто щоб вона в критичних ситуаціях, коли їй буде зле, могла розраховувати тільки на себе. І якби в мене от була дівчинка, я би перше, що в ній би виховувала, окрім того, що вона найкраща, це те, щоб вона завжди сподівалася тільки на себе. А якщо в її житті з'явиться хтось, хто буде її захистом, то це додатково її, даруй за тавтологію, захистить. Ну, це мудро. Ну, це кращий шлях виживання, який може бути в житті, і щастя. Це дуже важливо. Тільки незалежна людина внутрішньо може бути щасливою. Я не вірю в ту породу жінок, які відчувають цю залежність
у різних сферах від чоловіка і при цьому себе спокійно відчувають. Ні. Не веришь? Думаешь, Ні. все-таки они обманывают себя? Це самообман. Це самообман або демонстрація, що у нас теж прийнято в ментальності, демонстрація бажаного і такого спокою, і цього театру стосунків для оточення. А всередині завжди там в шафах є скелети. Вони дрібні, але вони тебе муляють і не дають тобі можливість бути вільним і щасливим. Ну, вільним в сенсі не вільним від зобов'язань, а вільним внутрішньо. Не боятися нічого. Когда ты сказала про вот этого вышеупомянутого персонажа, я так понял, что тебе брутальные мужчины не нравятся, вот такие, ну, мужланистые, маскулинные. Ні, ну Ілюша – це моя любов. Він мені не може не подобатись. Ілля Добкін – це от персонажі, які в мене викликають безумовно симпатію. Я жартую. Ну, є порода чоловіків, які, от в мене він викликає посмішку, інколи співчуття, але я не можу до нього бути байдужою. Тим більше він стільки присвятив мені уваги, стільки відео. От він відпочивав навіть на Середземному морі на яхті і не забув про мене, сказав, що для Яніни віддільно скажу, що я написав заяву на відпустку. Я не люблю брутальних чоловіків в тому плані, що вони демонструють свою силу над кимось і зверхність. Таких дуже багато. Я люблю сильних чоловіків, я не люблю слабких чоловіків. Мені було би сумно і некомфортно зі слабким чоловіком, якого б я мала весь час якби тримати в захисті в якомусь і в контролі. Я би хотіла, щоб чоловік, я б хотіла, щоб мої доньки, там, наприклад, якщо б вона в мене була, чоловік був на рівних з нею у всіх сферах життя, щоб він був її найкращим другом. Нет, а решта речей, як він виглядає, чи він брутальний, Нет, просто чи не вот еще брутальний. интересно, что слово «брутальный» имеет положительную коннотацию только у нас, в бывшем СССР. Потому что Серьезно? «брутал» — это просто грубый. Вот если с английского перевод, это такое быдло. Да. Да, вот такое, ну, может быть, там накачанное, не накачанное, но быдло такое, да. А у нас, ой, какой он брутальный, вот это все. Я никогда не понимал. Ну, может быть, я тогда не был таким красивым, мускулистом, поэтому я не понимал. Ну так це ж образ зі всіх радянських фільмів і російських зараз. Коли він... А это, знаешь, это определенный фашистский культ, между прочим. Так. Грубый, сильный, культ силы. Это же, в принципе, Муссолини, Гитлер, Сталин, эти физкультурные вот эти марши Так, и так далее, и так так. далее. Так а что в мужчине главное тогда? Хороше питання. Ну це суб'єктивно. А я же тебя спрашиваю. Це суб'єктивно. Я якось написала пост про те, як з роками мінялося моє ставлення до чоловіків. Я не знаю, ти читав цей пост чи ні? Ні, Він набрав стільки емпатії, він був присвячений фотографії, де королева Єлизавета II стояла поруч з принцем Філіпом, вже покійним, і він перевдягнувся в цього, як це називається, чергового там, цієї британської армії, і вона проходила повз і хіхікала. Так от я прийшла до висновку, що чоловік, який поруч зі мною має бути, це чоловік, з яким можна поржати і який може захистити. Мені чоловік з роками, я зрозуміла, що це апріорі. Чоловік не має поруч бути для нужди. Він має бути для задоволення вашого спільного життя. Я зараз кажу про всі аспекти. От, напевно, цей висновок. Тобто для нужди, щоб тобі, не знаю, там, щоб ти безбідно жила, якщо вийшла вигідно заміж всі роки, це утопічний сценарій, тому що на цьому неможливо побудувати стосунки. Тому, якщо є людина, з якою мені весело і з якою мені не нудно, як на тій фотографії принца Філіпа і Єлизавети, і який мене захистить тоді, коли в мені прокинеться дівчинка, яка прагне цього захисту, то це ідеальна комбинация. А ты знаешь, что ты сейчас фактически процитировал пророка Мухаммада? Есть такая история из его жизни. Его жизнь, она прям по дням записана. И к нему пришли люди за советом. Вот. Часто к нему приходили спрашивать, как быть, что делать. Пришли, я дословно не помню, но спросили,
Типа, какие женщины нам нужны? Там, ну, какие там, повыше, похудее, там, светлее, темнее, ну, какие там, веселые, там, спокойные, послушные, там, ну, короче. Начали спрашивать, пророк их слушал и сказал: ищите женщин, которые вас радуют. Мгм. Все. И в этом слове «радует», там, пам, я подумал, какая величайшая мудрость. Там вообще все. Причем в непонятных Точку. пропорциях. В Да? точку. Бо це складові, які цю радість гарантують. Вони і є основними. А ще у нас є така ментальна риса. Я не можу її зрозуміти з роками. Пісні навіть про це, і фільми всі. Ми дуже журбозалежні. Тобто нам здається, що от ті страдання, які приносять почуття, якщо це не фрагментарно, а от постійно, що ти в страданнях за ним, а он за тобою, ви ссоритесь, міритесь, а потім знову настає страждання. Ми ніби прагнемо страждати. Я не знаю, як це пояснити. От ця от журбозалежність у нас, у українців, вона накладає відбиток на багато що. А якби ми вчилися радіти і зрозуміли, з яких компонентів складається ця радість, навіть не тільки в стосунках, а життєва. На що ми тут? Слухай, я хочу реально прокидатися і лягати, і почувати себе щасливою. І якщо я розумію, що мені для цього потрібно, то треба і так жити. А ще ж є фактор, а що люди скажуть? Це взагалі... О, это, наверное, главное постсоветское вообще. А що люди скажуть, це взагалі, Боже, якби ти б знав, якби я думала, що про мене говорять люди, якби я читала це все і все, я коли раком хворіла, то що думаєш, там частина людей були, і цей... У вас можна матюкатися? Нет. Не можна? І ця нехороша людина, там цей Шарій, який присвятив купу роликів, де розбирав мою лисину під лупою. Я никогда его не смотрел, правда? Так, він розбирав і казав, що в мене волосся непевним чином росте, як у онкохворих, бо воно там шматками випадає, а там фотка була з фотосесії. Ясна справа, що там рівне волосся, але воно дійсно випадало шматками. І після цього була хвиля хейту, де люди розповідали, що я придумала собі рак. Ну, можеш собі уявити? Не люди. Це от як варіант. Але якщо думати, що про тебе скажуть, одразу згортати все і думати, хто думає, що я... Напевно, думає, що я паразитувала на цій темі. Не буду влаштовувати редбранчі, не буду допомагати онкохворим створювати кол-центр, над яким ми зараз завершуємо працювати, психологічної допомоги. Тобто, оглядатись, а в своєму житті. Скільки разів, там, батьки наші навіть. Батьки, які говорили і мали на тебе вплив, якою має бути дівчина або чоловік поруч з тобою. Ну що це за повна маячня? І ми від цього залежні. Навіть якщо ми хочемо це відставити в бік, все одно підсвідомо, ми думаємо, вона ж мама або тато не можуть бути неправі. Вони ж бачать, вони ж добра бажають дитини. І досвід же ж. Дуже багато таких речей, професія теж. Скільки от зараз наших глядачів дивляться, які отримали освіту стоматолога, тому що папа і мама сказали, що це прибильне діло. І не хочуть цим, їм огидно цим займатися. Взагалі ніхто і нічого не має впливати на ваше життя. Це ваше життя. Якщо ви помилитеся, то ви абсолютно точно знаєте, що ви спробували. Ви спробували те, що вам хотілося. Якась така модель. Навіть якщо ви по пальцях будете вдарені дверима, які хтось вас вишверне під зад і закриє, а ви будете хапатися і по пальцях дадуть, то це ваш досвід, який зробить вас сильним. Ты знаешь, вот последний год, даже больше, это, наверное, и с ковидом связано, с чем-то другим еще, но меня много людей предали. Просто много. Зрадили? Угу. И среди коллег, не с АТР, и среди коллег, и среди друзей, которых я считал друзьями. Вдруг выяснилось, что в какие-то трудные времена они не хотят быть рядом, они предпочитают кого-то попроще, там, что-то попроще, и так далее, и так далее. А ты с этим сама сталкиваешься? Или все-таки красивые женщины в этом плане перед тобой все равно лицемерят и делают вид, что дружат? Или как? По-перше, я хочу тебе привітати з тим, що ти здійснив природню селекцію свого оточення. Я тебе з цим вітаю. У мене дуже мало друзів. Дуже мало. Не тому, що я якась агресивна, скандальна журналістка, якою тримається. Ні, всі телефонні контакти, багатотисячні в моєму телефоні, і привітання на Великодні свята цими гівками з цим блістящим Ісусом, і на оці решта свят, які мені надсилають, і груди. В мене сідає телефон. Всі страшно хочуть привітати, якимось чином
ну, свою увагу продемонструвати. Але людей, з якими я спілкуюся в вузькому оточенні, яких можу назвати друзями, вкрай мало. Ну, можу сказати, що моє близьке оточення – це десь 3-4 людей, з якими я спілкуюся системно. Це не рахуючи колег. Колеги – це не друзі, це колеги. Я люблю відмежовувати роботу і особисте життя. Мій досвід показав, що це найправильніша технологія. Інакше потім буде зле. Я мала дуже сумний досвід в цій історії, дуже сумний, який, ну, завдяки якому я втратила дуже багато нервів через цю довіру і дружбу, яка, на жаль, шкодила справі. Друзі – це ті, хто не має тебе зраджувати і в успіху, і в забутті, і в кризових моментах, в яких тобі конче потрібна допомога. Я вважаю, що таких людей, здатних так безумовно любити і дружити, у нас вкрай мало. Тому навколо мене тільки справжні, а після раку, після раку я взагалі... Відсіялось много людей, да? Так, дуже багато відсіялось. І відсіялось не тому, що вони себе неправильно вели, і я їх, не знаю, відсіяла, заблокувала в Фейсбуці. Самі ушли, да? А вони не те, що самі пішли. Я просто змінила ставлення. Тобто після раку я якось змінила ставлення до тих, хто має бути зі мною поруч. Ну, я поясню глядачам, от у вас точно є якісь ваші університетські друзі, або старі друзі, або друзі ваших чоловіків і дружин, або просто сусіди, з якими є така фраза «ти змушений з якихось обставин спілкуватися». Ну, що це означає? Змушений, бо ти, цю людину знаєш 20 років. От оце фраза «я знаю його 20 років». Ну і що? Та хоч 35. Якщо людина, яка поруч з тобою сіє зневіру, а є таких дуже багато, яка з тобою тільки тоді, коли ти на горі, і забуває про тебе, коли ти внизу, якщо ти не довіряєш цій людині, інтуїтивно, можливо, або якщо вона раз тебе зрадила в чомусь, то цих людей варто тримати подалі. Якщо такі токсичні люди є зараз з вами, я би дуже радила, ви побачите, як зміниться ваше життя, їх позбутися. Я так якось зробила. Просто я не те, що там, знаєш, писала все, більше мені не пиши. Я просто перестала їх помічати. Слушай, иногда к женщинам относятся действительно пренебрежительно, ну и даже больше того. Короче, приходилось тебе сталкиваться с харассментом, то сейчас называют, в таком самом, ну, в смысле, за работу, за карьеру, там, да что-то еще? Я відчувала не харасмент, а зневажливе ставлення в лікарнях. В інституті раку, зокрема. От я нещодавно ходила на КТ. Ну, там системно, коли ти в ремісії після раку, треба робити КТ. Ну, щоб перевірити, що з тобою все добре. І я прийшла і сиділа в коридорі на відстані, бо цей ковід. І я спустила маску. І до мене підійшла жінка, я спустила маску, бо мені нема чим було дихати, але навколо людей не було. І вона підійшла до мене і, ну, не ідентифікувала, напевно, що яка журналістка, бо вони зазвичай мене бояться і зі мною так не говорять. Ось, і така підійшла, яка «Ілі маску оділа, ілі вон пішла». Це от такий момент. Я аж засміялася. Це перший було. Другий момент був... Як в школі, так? Да, «Ілі вон пішла». А другий момент був, коли я була на цих всіх процедурах. І це не зі мною було. Тобто, коли ти проходиш, там я проходила 30 курсів проміневої терапії, для глядачів поясню, це такий саркофаг, щоб у вас не було якихось поганих асоціацій, коротше, солярій такі, які вас кладуть, накривають і певну ділянку твого тіла примінюють. І коли ти стоїш в черзі, а я лікувалася в державних клініках, і чекаєш своєї черги, то ти бачиш людей, які перед тобою або після тебе. І коли я побачила, як один чоловік, може, років 70, певно, в нього рак щитоподібної залози був, трубка була в горлі, може, горла, і він збирався в цей саркофаг, а жінка кричала на нього, як на якесь лайно. Людина в біді, у віці, живе з трубкою в роті. І ставлення медичного персоналу, як до лайна якогось.
Оце такі прояви. Я зайшла, потім відкрила двері, постукала. І монолог був мій дуже активний. Потім навіть подзвонила. Ну, то есть ты не можешь видеть ставлення. унижение Я не никого. можу. Людина не має бути принижена. Взагалі гідність – це те, що ми ніколи ні за яких обставин не можемо втрачати. Ну, это общее слово. В целом, вот тебя пытались унизить? Вот, и когда ты приходил сдавать отпор там? Ну, соціальні мережі дуже часто на дивані можуть сидіти люди, які хочуть тебе постійно принизити і принижують. Мгм. Але я на це не звертаю уваги. А в такому житті просто повсякденному, важко зараз сказати. Я занадто багато працюю в кадрі, і часто це такий захист. Вони, може, би хотіли, але не роблять цього. Тому я спостерігаю тільки серед простих людей. І, знаєш, коли ти досягаєш якогось рівня впливу, там тебе в якихось друкуються всіх рейтингах, там впливовості жінок і все решта, тут важливо залишатися людиною, собою і знати, що це відповідальність і можливість захистити тих, кого принижують. Це те, що я тобі щойно розповідала про лікарні. І таких людей дуже багато, і жінок дуже багато. Тому я далі продовжую все, що є в моєму житті поза телевізійною сферою, намагатися зробити корисним, ну, зокрема, для онкохворих після того, що ми пережили. Люди мають лишатися цінністю. І не тільки для держави, але й для нас самих. У нас цього немає в ментальності. Ми не цінуємо людей. Ми звикли тільки про себе, але те, коли збирають гроші на якийсь укол дороговартісний, багатомільйонний, або те, коли, за нашим прикладом, збирали гроші нам на фільм «Яніна», продемонстрували, що наше суспільство готове до змін. Це мільйони гривень, які абсолютно нібито чужій історії ти віддаєш. Українці неймовірні в цьому плані. І на таких людях, які отак донатують, які так допомагають, тримається все, що є в нашій країні. Революції в тому числі. Без таких людей революції не було. Лишилося таким людям показати приклад для решти, про яких я щойно розповідала. Можно ли сказать, что вся твоя жизнь это, и карьера — это стремление к независимости, не зависеть ни от кого? Ты сейчас независима, профессионально? Там? Професійно незалежно, але це дуже складний шлях. Це практично виживання на рівні балансу, який може завжди обвалитися і бути на твою користь, не на твою користь. Що я маю на увазі, глядачам поясню, це коли більшість українських телеканалів належить приватним власникам. І коли ти свариш їх в проєкті соромно, а цих власників, то їм це не дуже сильно подобається. І тоді вони дзвонять тим, хто керує їхнім бізнесом, і говорять: слухай, треба Яніну, закрити. Это хуже любого харассмента, на самом деле. Абсолютно. Але знаєш, що круто? Я це дуже ціную. В тому, що ми здобули на даний момент. Не я, ми, вся команда. Коли на каналі Ахметова сталася ця історія з «Як вам не соромно», коли нас прикрили після ефіру з Єрмаком і Геолеросом в бік Зеленського, і ми залишилися на вулиці, у нас не було нічого. Ні грошей, ні апаратури, ні техніки. Частина команди з цього телеканалу, яка була надана технічно, далі пішла зі мною, ми зняли фотостудію і далі, без жодної паузи, продовжувала це виробляти. При тому, що вони там отримали стабільну зарплату? Саме так. Вони дали мені всю свою техніку, яка була в них. Вони дали мені свій ресурс. І тоді я просто прийшла додому ввечері після цієї зйомки. На наступний тиждень вони прикрили нас і думали: вали, закрий рота і мовчи, якщо не хочеш жити за нашими правилами. І я прийшла додому, я навіть тоді просто сиділа і плакала від щастя в групі пишучи. І ми так десь 3 тижні ми виходили самі, поки не знайшли канал. Оце тобі приклад того, як має працювати вільна журналістика і людей, яких ти оточуєш, які тебе оточують. А з приводу незалежності, яку я прагну, так, я прагну.
І на даний момент я не думаю, що дехто боїться, а хочеться страшно подзвонити і сказати: ну, нащо ж ти на нього не їхав? Ну, не треба такого робити. Або зніми цей ефір, або ця людина колись там щось говорила на когось. Таке існує на всіх телеканалах. Але на кожному телеканалі є люди, які дозволяють себе використовувати, а є, які ні. І для нас це величезне щастя, що ми ще не дали себе поюзати. Скажи, почему так много журналистов и журналисток, причем молодых, моложе тебя даже? Та я ж не молода. Мені 37 років. Це ж молода. 20-25 нормально. 37 уже все. Ну окей. Не нарывайся на комплимент. Ну, короче. Я забыл уже, что хотел спросить. Чимало молодых журналистов. Да, почему они так легко идут толпами на эти пророссийские каналы, на всякие, не буду их даже называть, на всякие ресурсы, да? И вот они выросли за независимой Украине. Да? Они, в отличие от ты при СССР хотя бы чуть-чуть жила, они же не жили даже при Советском Союзе ни дня, да? Почему они, вот я в них вижу таких пионеров, которые готовы работать, вот как скажет партия комсомол, так они и будут делать. Почему у многих нет такого стремления быть независимым? Потому что журналистика зависимая не журналистика. Это вот разрыв, да? Зависимая — это не журналистика. Все. Ну, тут два фактори. Перший фактор – вони не можуть набратися сміливості, у них немає хисту, аби виробляти щось таке самому, щоб дало їм успіх, довіру і в майбутньому можливість бути незалежними від власника. Ну, немає хисту. Ну, немає. Тому вони думають, ну, таких, як я, мільйон, ну, що ж, доведеться сказати, що Медведчук молодець. І йдуть туди. А другий напрямок – це проблема освітня. Дуже велика проблема. От те, про що я тобі говорила зі школи, що мені передали, те саме в Інституті журналістики, взагалі в наших вузах. Формування особистості і цінностей професійних, це от я на Донбасі була, те саме стосується і війська, ідеології. Це прямий шлях до відродження цієї професії тут, яка б могла статися. Навіть не до відродження, а до початку розвитку. Адже те, що ми мали до того, це був Радянський Союз, і там, по суті, нема що було ловити. Але десь з десяток журналістів в нашій країні є, які є саме такими. І я щаслива, що це колеги, які і підстрахують, і яких я завжди сама захищу, і ми тримаємося всі купи, по суті. А ты весной очень много ездила по фронту, по прифронтовым городам, селам и так далее. Впечатления, наверное, двоякие. С одной стороны, наши военные, да, а с другой стороны, вата ватная, которой там, к сожалению, много, да. Чего больше? Вот уже ты достаточно давно вернулась, и вот в осадке чего больше у тебя? Разочарование или надежды, или плюс-минус? Что перевешивает? Ну, це зараз некомфортно прозвучить, але я мушу це сказати. В якийсь момент у мене була думка, нащо нам взагалі цей Донбас? От я приїхала в квартиру зйомну після спілкування з мешканцями прифронтових територій і думаю, це ж скільки поколінь має пройти, щоб вони нарешті зрозуміли, ким вони є. Скільки поколінь. Але потім я подумала, як це навіщо? Мої земляки віддавали своє життя, лишали сім'ї, дітей, без братів, сестер, батьків, аби наші території лишалися з нами. Ми маємо це до кінця відвоювати. Але що робити з цими людьми? От це величезний такий для мене був стрес спілкування з ними. З цими людьми ніхто ні чорта не робив за останні 7 років. 8 вже скоро буде. Нічого з ними не робив. І вони як були, ота вата радянська, ще сепарські телеканали всі дивляться. Всі, їм треба, щоб наші телеканали... Вот і відповідь на вопрос. Звісно, да? Ними ніхто не займався. Ні минула влада, ні теперішня. І вони оце як були там собі,
так і є. І я це гарно розумію. А плюс ще не забувай ментальність, яка... Тобто війна, по суті, для всіх людей адекватних, які там нас зараз дивляться, ну, інстинкт самозбереження. Війна, в тебе стріляють сепаратисти. В тебе роздовбана хата або квартира. Ти прекрасно розумієш все. Ти прекрасно розумієш, хто герой, хто антигерой. Тебе хотіли вбити, в тебе пошкодили майно, забрали знайомого або решта. Ну, очевидні ж речі. Ні. Уяви, наскільки глибоко воно там сидить, що ми чули у дворі навіть думки, що це в українському місті Авдіївка виходила жінка, там нападала на нас, яка, словесно, яка вважає, що це, мовляв, українські війська стріляли і роздовбували її житло. Извини, но это русская пропаганда, которая льется там из каждого ящика. Если 7 лет рассказывать вот это, да, то результата другого не будет. Это государственная политика. Это виновато государство, которое не сделало то, что должно было сделать. У нас время почти подошло к концу, точнее, совсем подошло к концу. Но... Так от я резюмую те, що я сказала. Все, що я і мої команди роблять в журналістиці, це спрямовано на дві речі. Розвинути критичне мислення і розказати українцям, ким вони є, і хто є ті люди, яких вони обирають, якщо говорити про політичний контекст. Це дві цілі, які ми перманентно використовуємо. Це роблю я, це робиш ти, це робить Рома Цимбалюк, це роблять там програма «Схеми». Але це не робить держава. Вона не розвиває ніякого ні критичного мислення, ні толерантність, яка має бути викорінена щодо корупції. Ми пережили революції, ми багато що здобули. Ми реально маємо демократичні, вільні вибори. Але при цьому лишаємось людьми, які не сформували для себе цінності. Якщо держава їх сформує у мешканців окупованих територій, бо війна ж отут передусім, то ми ніколи не будемо мати те, що маємо на Донбасі. Ну, ти, як для мене, маршал информационных войск просто. Да, какие маршалы. А тебе, кстати, военная форма пошла бы. Да, я уже вдягала один раз. Еще хочу сказать, то, с чего ты начала, это вот этим и хочу закончить. Вопрос возвращения Крыма и оккупированного Донбасса – это вопрос достоинства. Так. Как ты думаешь, может ли Украина быть независимым, цельным европейским государством без Крыма и Донбасса? Ні. Ні. І історія з Кримом набагато для мене важливіша, навіть, ніж історія з Донбасом. Це принципове питання. І це лакмус того, якими ми є, які наші цінності, і чи здатні ми захистити своїх людей і свої території. І мені дуже сумно, що це зникає з повістки дня. Мені дуже сумно, що команда Зеленського, незважаючи на створення Кримської платформи, і Рустем Умеров в мене був в гостях, там багато що говорив, по суті, не вчиняє ніяких кроків. І мені дуже сумно, що тоді був Крим так легко відданий терористам. Мені дуже сумно, і мені це дуже болить. Дякую, що прийшла. Дякую, що запросила. Чок Саул, Яніна Ханем. Що я маю відповісти? Яніна Ханем. Красиво. Що я маю відповісти? Да ничего. Дякую. Дякую тобі, нашим глядачам. Дорогие зрители, спасибо, что смотрите АТР, спасибо, что помогаете нам, и в том числе через Patreon. Это очень хорошая платформа, нам она помогает жить и вещать. Я благодарю сегодняшнюю нашу гостью, она совершенно фантастический человек, и для меня является определенным моральным авторитетом, как и для многих. Да? Но я не каждому человеку это скажу. И это не комплимент, потому что умным женщинам комплименты говорить не имеет смысла. Вот. Всего доброго, смотрите АТР и дальше. До новых встреч.